У цьому будинку в Бережанах жив із бабусею герой України Віталій Скакун. В кімнаті на першому поверсі на столі його фото. Сестра чоловіка Наталія Гураль показує дитячі фото брата та пригадує, яким він був. Він мене ніколи не здавав мамі, коли я прийшла, в який годинь. Він тихенько закривав двері на ключ. Мама зранку питалась, коли вона прийшла з дискотеки чи звідки там. Він мене завжди прикривав. Він за життя, ніколи поганого слова. Він мене не образив так, щоб я тримала на нього обіду. Він завжди був за мене. Ну, такий брат. Такий брат в найкращому розумінні брата, такий найрідніший. Віталій дуже любив читати, каже його бабуся Марія Качмарик. Розповідає, він часто читав в цій кімнаті електронні книги допізна. Також займався спортом. Навчався на зварювальника та згодом працював у Польщі. Про своє рішення підписати контракт із Збройними силами Віталій розповів вже після того, як уклав його. Він думав, що він піде вчитися на офіцера. В армії він сам пішов, нікому не сказав. І він подавав документи до Львова, щоб поступити на офіцера. Про вчинок Віталія, підрив Генічеського мосту ціною власного життя, каже сестра Наталія, дізналася з новин. Перше ставилась? У мене була трошки злість. У тебе є родина, тебе страшно люблять. У тебе є мама, є сестра, є племінники, баба. Не знаю, за півроку я прийняла вже те, що він зробив. Ну, був такий його вибір. Ну, ми з ним ще побачимося колись. Поховали Віталія Скакуна 2 березня. Тоді його тіло зустрічали на колінах. Попрощатися з ним прийшли декілька тисяч бережанців. Сестра з другом військового відвідують його могилу. Тарас Лемик дружив із Віталієм майже 20 років. Можна було його доброту виділити, яка була завжди. Приходиш до нього в гості, щось там сидите, він каже, хочу каву. Страшно він любив каву. Пішли ми робити каву, він собі робить велику ту кружку кави, відкриває холодильник, бачить, стоїть палка ковбаси. Він такий пів ковбаси відрізав, дивиться до неї на кота знизу. Такий, на, лови. Віталія Скакуна нагородили званням Героя України посмертно. Його орден, золоту зірку президент вручив сестрі. Також на його честь у Празі назвали міст. У Мукачеві ім'ям Віталія назвали вулицю. А в польському місті Лешно, де він працював, йому присвоїли звання почесного громадянина, як і в Бережанах. Мати Віталія Орися Качмарик живе в Італії. Туди на пам'ять взяла берет сина. Ось ця медалька є, якщо вам видно. Тут пише ветеран війни. Ветеран війни, це виявляється, він минулого року. Я приїхала була додому, і він якраз був у відпустці. Показує мені цю медальку і каже, мама, я ветеран війни. Каже, як ветеран війни? Я ж нічого не знала. А виявляється, він 8 місяців був в АТО минулого року. 8 місяців. Він сестрі своїй дочці моїй сказав, а мені нічого цих 8 місяців не казав. Жінка пригадує, що її син казав про війну. Перед війною ввечері я дзвонила до нього. Ми вже чули, що щось буде відбуватися. Це було 9 ввечері 9:30, він був після наряду, відпочивав. Я кажу, сину, як ти? Бо ми завжди зідзвонювалися, він завжди радився зі мною. Він каже, та що, мама, відпочиваю. Каже, дивися, сину, щось погане буде. Але кажуть, що нам допоможуть, за кордоном допоможуть. А він каже, мама, нам ніхто не допоможе. Ми маємо відбуватися самим. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.